У Південній Кореї розпочалися операції з порятунку собак із м'ясної ферми. Близько 200 псів з тамтешніх кліток волонтери доправлять у США та Канаду для реабілітації і пошуку господарів. За 4 роки активісти закрили вже 15 таких закладів. Загалом національна традиція вживання собачатини в їжу у Кореї стрімко пішла на спад. За опитуванням, її не сприймають уже понад 70% громадян. Тож фермери, що розводили тварин на забій, втрачають заробіток і змушені переорієнтовувати свій бізнес.